Так, друзячки, в мастерской у меня жарище, тепло, хорошо, ну и на дворе более-менее. Всем привет. Значит, убрали кабанчика, вес живого 175 кг. Я це хочу собачкам трошки шарики порубать, ну такі от. И сейчас покажу, яке сало, скільки м'яса, скільки всього. Такі от, чисто, щоб не сильно не давилися собаки здоровими кістками. Шарик. Як шарик. Так, і воно як типу фаршик їм буде. І нормально. Тут теж. Кості такі дебеленькі. І собака вже не буде оце тут тягати, гризти, зуби ламати. А вже я їй все поділив. Оцяк. Це кості із задка і лопатки. Ну, самі розумієте, хто держе свинок. Пошли, тепер розкажу, хто виграв. Хто забирає ножі, дивимося, яке сало, дивимося, яке м'ясо, який виход в м'ясний цех. Гоу! От хорошо, хтось із підписників нам давно вже прислав отакі от рукавиці, там їх ще 1000 штук, і кожен раз отак міняєш, поробив, викинув і все хорошо. Спасибо підписникам. Три побідітеля. І, значить, після того, як я випустив відео, скільки ж год ми живемо з Вікою, як посипались коментарі, там, по-моєму, є, я не ошибаюсь, 2500 коментарів. Но угадувати почали почти з самого начала. І я відео, як вийшло, перві там минути після виходу відео, там, я не знаю, скільки пройшло, 10-15 минут, і пішли ж коментарі. Ми живемо з Вікою 20 год в місті, а знайомі годів 25. А живемо в місті совмісною життю 20 год. От люди і угадали, що 20 год ми живемо, 20 років. І я, як вийшло відео, хто перший писав 20 років, я поробив скріншоти. Потім дуже багато писали 20 років. Навіть вчора приїхала людина, ви живете 20 год, давай мені ножі. Ми кажемо, що мов так і так, коли відео вийшло, люди написали перші, ми зробили скріншот, і на цьому все. Так що так, писали Каті, що кофе продає в Харкові, на Viber. Катя, так і так, скажи, скільки вони год живуть. Тобто різні ці лазейки шукали. Ну, хто написав, як відео вийшло, я поробив скріншоти. Хто, що це за люди, я не знаю, вони напишуть, откуда вони, хто виграв, напишіть там, я оттуда, оттуда, це я. А я побачу, що це ви, і оставляйте свій номер телефона, ми вам напишемо на Viber, да, і я диктую наш, або ви позвоните 095-89-210-38, Віка. Ну, це вже, а взагалі пишіть свій номер, ми вам передзвонимо. Ось ми наготовили трьом побідітелям
три пари отаких ножів. Бразилія, Трамантіно, це професіональний, це кухонний. І так всім, щоб було би забіт. Ось отакі. Ну, я думаю, ті, хто повиігрував, вони не м'ясники, бо якщо, ну, я думаю, не м'ясники, а там хто його знає. Їм цей нож піде і розбирати, і сало знімати, і шкуру, ну, то есть этот. А так, якщо вже м'ясник такий битий, то я б советував такий, як у мене. Отакий. Коротше, думаю, все розказав, і треба показати скріншоти. Поскажуть, видумав ще. Мені, друзі, ну, якби, смисла немає, знаєте, як видумувати, показувати. Так, ось я жарю. 3 секунди. 9 секунд. 9 секунд. 10 секунд. Коротше, виходить, ось, я поробив скріншоти. Віталій Шевченко. Це скріншот робив на відео. Пише, 20 років. Віталій Шевченко. Самий перший угадав. Олег. Котик на прев'ю, кішечка. Головне не скільки років, а щасливі роки у шлюбі. 20 років десь. Це другий переможець. І третій. Який вік тут? Тут, виходить, даже бачите, по секундам ми вичисляли. Ну, перший. Любомир Олару, так? Да? Угу. Оце Любомир, 20 років разом. А Віталій Римарчук. Тож, ну на секунду позже. Бачите, я скріншоти робив, щоб уже чітко все вивести. Так що отак. Це зразу як відео вийшло, там перві минути тільки пішли, я робив скріншоти, хто повгадав. Так буде справедливо. Вони перві написали. А там потім писали, ну десь сотні, напевно, людей писали 20 років. Ну вже ж, якби я цих, хто написав, ну хто перший, а як? Це ж так і є, розумієш. Ну хто не виграв, ви теж не розстраюєтесь. Спасибо, що ви поздравляли нас, дуже приємно, скільки поздравлень, скільки всього найкращого ви нам бажаєте, всього самого найкращого. Дякую вам, спасибо. Но хто не виграв, не розстраюйтесь. Об'ясню чого, в мене буде після Нового року 5 років канала, і там я буду розігрувати щось, коротше, 5 призерів буде, щось придумаємо і будемо, не знаю, насчет ножів, ну сокири точно. Перше місце буде там м'ясна сокира, друге місце там моя зараз робиться проєкт, може вже вспів до того времени. Сокира проста для дров, для дому, для столярів, там, ну, універсальна. Потім менше, чуть ще менше і ще менше. Буде 5 сокир на 5 місць. Перша сама, ну, хороша, а потім вже на меншинство. Так що не розстраюйтесь. Хто не виграв, все одно не пропускайте відео. Буде 5 год каналу, будемо далі грати. Мені то не жалко вам подарити 5 сокир, я вам зроблю разні. І дай Бог кожному із вас виграти. Так що, спасибо всім, хто нас привітав. Дуже багато привітань. Ну а ми нарізаємо тяжову артилерію під черевок. Хто заказував під черевок? Опа! Ого! Опа! То же саме. Все свіжак. То же саме. Я тут кучку буду робити. Так, обрізаємо. Так. Отак. Сюди. Це теж обрізаємо. Отак. І нарізаємо. Пробуємо нарізати. Подивимося, який під черевок. Опа. Опа. От дивіться, як ріжеться товстий, свіжий підчеревок. Пальчиком упираю.
Ще живе все. Зараз це поскладаємо. Потім доріжемо остальне. Ось так. Воно зараз порізане, швидше остиває. Бачите, ще куди йде проживочки кров'яні. Ще тепле все. Аж їсти опять захотіло, що слюна вже пішла не в ту сторону. Оце як сало нарізаю, що їсти дуже хочеться. Зараз підемо на обід. Без 10-12. Сальця собі кусочок візьму свіженького. Що у нас сьогодні? Що будемо їсти? Чи такого нічого нема? Щось піджарим яєць, да? Ні, із салом, да? І гулять так гулять із салом яєць. Одне м'ясо, так. Да. Просто одне м'ясо. От. А раніше ми обирали, були взагалі дуже м'ясні, вони ж були трошки менше. Один лоток було під черевка, а зараз ось одну половинку, один лоток. Зараз другу половинку, другий коробочок буде. Отак, друзячки, так що то 20 років прожили ми, бачите, а по нам і не скажеш, що 20 років. Там хто пише 3 роки, 5 років. Я ж казав, що 5 років тільки каналу буде. Ну, люди, я думаю, там, щоб не, тут швидко пишуть. Я б, допустимо, спочатку б вислухав, ага, що він каже, а потім писав, бо я не дослухати вже пишуть. Ну, воно кожен по-разному. Ну, про розіграш пройшов, так що... Що сказати? Молодці. А, поздравляємо усіх наших переможців, цих трьох чоловік. Вони понаписують, откуда вони, що. І будемо знати, хто такі. Так, погнали. Раз. Вас. О. Хто заказував красоту? Пожалуйста, картини які. Пожалуйста. Кому скільки? А так. По три, мабуть, чи чотири будемо. Давай втиснемо чотири, бо не влізе, так? Да? Отак. Воно ж так, тип, як остине, воно буде таке, знаєш, як... Така форма. Да, форма, ну, так і останеться стиснутим. Диви, взагалі, ось, глянь. Це треба, як м'ясо продавати, біле м'ясо. Це що за... Сюди його... Це... Дуже обрізати. Бо хтось буде їсти. От Стас жиро ставив мені. Ну це як розбереться, це під вопросом той кусочок. Це другий лоток під черевка. І покажу вам спину. Ну, я вам скажу таке. Таке, яке в нас люблять. Сало в пределах норми. Ось. Ну, таке. Не, я його називаю таке середнє. Непогане. Попивам. А там уже потім... Так, тут я ставлю. Все впечене, все пропечене, все пахне соломкою. Ну і попробуємо. Маленький кусочок, бо скажуть, нарізав і не попробував. Там осталося, що в нас там осталося? Два задка і дві лопатки. Ось.
аж розпадається так. Даже получается белое сало, ой, без мяса, без ничего, даже без шкурки, и то вкусно. Я сам в шоке. Ну понятно, это аромат, солома, спечене, обдати оцей гарью, коли миємо всю тушу кипятком, він весь парує, розпарений, і тоді ще обпалимо воно. Ну, це треба пробувати. Так я вам, ну, ніяк не зможу об'яснити. При всьому своєму желанні, щоб об'яснити, який вкус, я не зможу. Це так я показую, поверхностно розказую, яке воно. А воно взагалі не таке, навіть, як ви думаєте. Воно ще краще. Дивіться, яка красотища. Кстати, раньше ж було оце як гроші. От, допустим, чим більше сала пачок, тим більше, значить. О, да, друзі, забув вам сказати. Смалець. Чого не берете? Ну, як берете, ну не дуже хорошо. Смалець. 5 банок за 400 гривень. Картошка, борщі, зажарка. Все підряд. На хліб просто намазав. Ми все дітство. Мазали на хліб солью, все, бігаємо по вулиці, їмо смалець з хлібом. І раді були, що в нас є смалець. Вижарки. 100 гривень банка. Сало з часником, його немає, щоб є, показати. Є, ну, закав, он, друга. Де? А, ось. Сало з часником 200, вижарка 100. Сало з часником, покажу. Я думав, тут немає просто, що там. Пахне часником, і оця зелень, оце все. Ага, такий запах. Аби зараз був хліб, я б намазав би. Ну, хліба нема, так не буду їсти. Бачите, яке? 200 гривень саме часником. Вижарка 100, смалець. 5 банок 400 гривень. Що вам ще показати, що вам ще розказати? Саме показати, ще з лопатки, пожалуйста, дивіться. Оце тоненьке, убираємо сюди, товстеньке, розпреділяємо, склеюємо. Я як банкір, знаєте, от раніше ж, в кого сала більше, то його, типа, і багаче. Оце в мене як в банкіра пачки сала. Ну, а тут таке задочки зараз, ми їх уже то тоненьке поріжемо, то, ну, воно теж дуже вкусне. Давай попробуємо з лопатки. Ось, беремо. Отаку соломинку. Що я вам скажу? Хто його купляє, тим, звісно, дуже повезло. Опа. Книжки в бібліотеці, да? Як книжки, да. Задки скільки ми важили? 15-200-400. 15-200, задок одна м'якоть без кості. Лопатки по 6. Да, по 6 з чим-то. По 6 з чим-то. Ошийки 4 з чим-то. Ошийки 1-4-500, другий 4. Ну, коротше, до 5 кг. Биток 4. Биток 4. Внутрішні по кілограму, кіло 100. Галяшки, не знаю, не важило, ну просто красота, десь яка. І, кстати, скоро ж праздник, галяшку в духовочці на стіл на Новий рік, просто красота. Ілі взяли голову, все зробили, зварили, кісточка відділилась, зробили сальдісон. 34 гривні кілограм голова, там язик, щоки, все. Тоже беріть вуха, з вуха дільний салат. А з того понарізали, теж ж вкуснотіще і недорого. Так що то так. Всім спасибо. І всім
пока. Всіх ще раз поздравляємо. Кому що треба, дзвоніть по номеру. Ви знаєте, куди, кому ножі сокири, теж знаєте, куди дзвонить. Коротше, хвости вверх, все вверх і всім пока.